Соціальні мережі, комп'ютерні ігри та час від часу – спілкування з рідними та друзями. Саме такими розвагами нині цікавиться більшість молодих людей, що проживають в сільській місцевості Закарпаття. Про це свідчать результати дослідження, яке провели науковці Закарпаття в рамках проекту «Молодь у культурі. Культура для молоді. Потенціал закарпатських сіл». Наші науковці взяли участь у тендері на грант Українського культурного фонду. Ну і проявивши свої знання, свої вміння, все-таки зуміли вибрати і актуальну тему, яка на даний час для Закарпаття є дуже актуальна в зв'язку з децентралізацією. Це «Молодь у культурі» і «Культура для молоді. Потенціал закарпатських сіл». Кілька місяців команда закарпатських дослідників працювала і над вивченням культурної інфраструктури сільських територіальних громад області. Зазначають, що ситуація в селах не краща. Немає клубів, культурних хабів, а де є, більша частина їх в незадовільному стані. Пустують і бібліотеки. Сьогоднішня молодь і культура в сільській місцевості, вони розвиваються незалежно один від одного. Кожен розвивається сам по собі. Цьому є багато як об'єктивних, так і суб'єктивних причин, але головна причина, мабуть, полягає в тому, що з однієї сторони молодь сама не ініціює ніяких культурних заходів у їхньому населеному пункті, а з другої сторони органи влади на місцях, вони не можуть забезпечити наявність певної інфраструктури. Тим часом під час опитування 50% респондентів зазначили, що саме культура впливає на подальше майбутнє молодих людей. Та тим не менше бажання розвивати культуру, приймати участь у різноманітних проектах та в цілому розвивати галузь виявили тільки 1% молодих людей. Фахівці виокремили основні фактори, які формують таку думку молоді. Нині місце мають сучасні поліфункціональні осередки культури, зокрема клуби, де розміщуються і різноманітні гуртки, і бібліотека, та інше. Зараз на культурі, саме в селах, нам потрібні культурні активісти, молоді. Молодь, яка дійсно горить бажанням створити саме у себе, у своєму селищі, на місці культурні проекти, культурні хаби і так далі. На жаль, проекти розвитку культурної галузі мають тільки лічені ОТГ, а саме три. А цього зовсім недостатньо, але дослідники кажуть, завдання чиновників – саме написання таких проектів. І до їх підготовки мають бути залучені саме молоді люди. Фахівці зробили аналітичний звіт, випустили буклет, сформували список порад, які згодом передадуть на місця.